І знову хобі-лагер від студії крафтового пива Wolfers Engelmann з міста Каунас. Серія Beer Mail. За фольгу на дбанці окреме дякую. Здається, гарна пінна шапка в мене вийшла. Колір такий карамельно-бурштиново-каштановий, дуже приємний, дуже гарний. Інтенсивний хмельовий аромат завдяки двом сортам хмелю – це чинук та мозаїк. На відміну від звичайних нудних лагерів, хопі лагер, Indian Pale Lager, має свою родзинку. В цьому пиві 5,5% алкоголю і 25 одиниць IBU. Гірчинка добре відчутна, але вона розчиняється в загальному такому смаку. Насичене, густе, неводянисте, дуже приємне, дуже цікаве.